Почалася атака, беркутів, внутрішні війська зібралися в Черепашку, підступили в притул до людей, там, де зараз знаходиться друга лінія барикад, яку буквально за той час, поки розібрали першу, ще під час першого бунту, ще під час першого наступу, розібрали барикади, зараз будували дві лінії. Як ви бачите, вже в притул до другої лінії Черепашкою підійшли беркутівці. Люди, наскільки я можу бачити, зараз кидають каміннями. Було чути декілька вибухів. Очевидно, це були звукошумові гранати. Я не бачила, щоб щось з сторони людей летіло. Зараз ми постараємося якнайшвидше зв'язатися з нашими репортерами, з нашими кореспондентами, які зараз знаходяться, власне, на вулиці Грушевського. Ми бачимо, що в дві лінії зараз стоять. Невідомо, очевидно, ви бачите зараз самі, що абсолютно невідомо, коли настають ці моменти, коли знову беркутівці, коли знову, вибачте, силовики йдуть в наступ. Hi.
Знову повертаємося до ефіру. В студії працюють Василь Зима та Анастасія Мельник. Сьогодні ви нас чуєте, а не бачите. Ми коментуємо те, що відбувається на вулиці Грушевського. Еспресо ТВ веде трансляцію пряму з вулиці Грушевського у столиці. Бачите, що беркутівці використовують такий метод, який ще в Римській імперії був відомий, так звану черепаху, прикриваючи щитами, намагаються розібрати барикаду, одну з барикад, яку от буквально 2 години тому трохи більше звели мітингувальники. Це одна з двох барикад, тому що спочатку її тільки одну звели, потім після першого наступу їх побудували вже 2. Зараз ви можете побачити, що частина вже повністю розібрана, але летять коктейлі Молотова вже. Ну, нагадаю, хто зранку новини не дивився, що зараз ситуація дуже напружена між правоохоронцями та активістами, тому що якщо вчора і позавчора це було протистояння, яке обмежувалося киданням гранат, каміння та коктейлів молоту, сьогодні вже маємо 2 чи 3 смерті, ну, принаймні 2 смерті підтвердив генпрокурор Пшонка, сталися внаслідок влучання патронів з вогнепальної зброї. 2 активістів вбитих, один з них це Сергій Нігоян з Дніпропетровська, іншого встановлюють особу. Ну, є інформація про 3-го загиблого. Отже, 2 або 3 смерті активістів навряд чи дозволять і надалі вести мирне спілкування між Беркутом та активістами. Окрім того, Беркут, очевидно, готується зараз до атаки. Опозиція заявила про те, що влада перейшла межу після того, як загинули люди. Також опозиція закликає до загальної мобілізації людей на 18.00. Той самий час Микола Азаров похвалив Беркут і сказав, що активісти самі винні в тому, що їх вбили. І також Микола Азаров наказав міністру внутрішніх справ підготувати проєкт постанови про виділення грошей для лікування та реабілітації постраждалих правоохоронців, ну і також для фінансового заохочення тих людей, які зараз працюють на вулиці Грушевського. В Кабміні сьогодні відбувається засідання уряду. Також броньовану техніку підтягнули до Кабміну, багато тітушок у столиці. Багато правоохоронців підтягнули до Києва. Ми казали зранку про те, що автобуси з правоохоронцями під'їздили до кінотеатру «Зоряний», де розміщено штаб Партії регіонів. Дивно, звичайно, чому правоохоронці, які прибули до столиці, не приїхали до Міністерства внутрішніх справ, аби прозвітувати, що вони прибули на місце дислокації, а поїхали до Партії регіонів. Дивно тепер, хто ж керує правоохоронцями. В будь-якому разі ситуація напружена. Бачимо, Беркут починає просування в бік активістів.
Ми, на жаль, не можемо зараз бачити, що відбувається з того боку, де активісти знаходяться. Після того, як їх відтіснили о 8 годині ранку, було мало людей з боку євромайданівців. Люди пішли в контрнаступ, відтіснили Беркут на їх позиції. Беркут перегрупував сили, бачимо, стягнув додаткові сили на Грушевську і тепер планує, очевидно, знову перейти в контрнаступ. Прикро те, що якщо раніше Беркут бив просто палицями і кидав гранатами, тепер незрозуміло, як буде ситуація розвиватися після того, як стало відомо, що є вже смерті від вогнепальних поранень. Чи будуть використовувати вогнепальну зброю зараз, я сказати нічого не можу. Отже, будемо стежити за подіями на Грушевського, ви самі все бачите. Якщо буде з'являтися нова інформація, яка коментуватиме те, що відбувається, або матиме якусь інсайдерську інформацію, чи від активістів, чи з інших джерел, ми вам повідомлятимемо і обов'язково казатимемо про заяви. Ну, от ми зараз бачимо активістів, їх, звісно ж, ну, вони принаймні розпорошені, не так сконцентровані, як Беркут та внутрішні війська. Теж, очевидно, чекають на атаку з боку правоохоронців. Рвуться гранати, коктейлі Молотова летять, все в диму. Але і продовжує лунати постійно заклики з мегафону, чи це записане звернення, що громадяни, не підходьте близько, стримуйтеся і зберігайте спокій. Ну, не знаю, після загибелі активістів, чи хтось слухає ці заклики. Дивно, що такі заклики не лунали, коли Беркут приходив в наступ і був людей. Ну, в будь-якому разі маємо очікувати реакції влади, Януковича, міністра Захарченка. Опозиція свою заяву вже зробила. Будемо чекати подальших подій. Лише хочу сказати, що посольство Сполучених Штатів Америки розмістило на своєму сайті інформацію про те, що кілька українських громадян, які спричинили ці події на Грушевську, зокрема загибель людей, позбавлені права в'їзду до Сполучених Штатів Америки. Посольство не розголошує конфіденційної інформації, а візова інформація є конфіденційною, тому імені прізвищ не називають. Також Броніслав Комаровський заявив, що розмовляти з Януковичем немає про що. І події, які відбуваються на Грушевську, зараз щохвилини звужують поле діалогу між українською та владою зокрема, Польщі. Засідання Народної Ради планується на 16-ту годину. А зараз ми повинні збиратись тут, на Майдані Незалежності, показати, що тих, хто стоїть за праве діло, їх багато, і ми рішуче боронити свою свободу. Зараз на ситуацію в Україні реагують демократичні країни. Вже ввело санкції, готується до введення санкцій Європейське співтовариство. Введені санкції Сполученими Штатами до тих, хто дав розганяти людей і застосовувати зброю проти людей. Я хотів би зазначити, що всі, хто здає злочинні накази, будуть покарані. І хотів би звернутися до правоохоронців, не виконувати злочинних наказів,
не стріляти по людям, бо вони такі ж українці, як і ті правоохоронці, яких примушують це робити. Хай думають, що вони роблять, і які накази вони виконують. Друзі, будьмо разом, тримаємося. Я вірю в щасливе майбутнє України і в те, що перемога буде за нами. Дякую вам. Я думаю, що треба зараз звернутися, друзі, до представників в місті Києві, до власників малих, середніх та, можливо, великих підприємств, які співробітники зараз працюють, працюють в офісах, так званий наш середній клас. Тому що люди бояться все-таки втратити роботу, тому що це приватний бізнес, знаєте. І ми просимо з Майдану, ми всі працюємо, ми всі маємо роботи, ми маємо якісь справи. Маємо там непогашені кредити, платежі щомісяця. Це є у всіх. Це зрозуміло, це життя. Будь ласка, відпустіть своїх співробітників. Дайте по підприємствам команду. Зробіть вихідними декілька хоча б днів. Тому що нам потрібна ваша допомога. Ми на Майдані тримаємося. Нас багато. До нас є представники зі всіх областей. Але нас мало. Київ – це серце України. Київ повинен показати, що влада в Україні належить народу. Так чи ні? Київ! Київ! Вставай! Київ! Найближчі підприємства. Тому що, ну, що чекати? Чекати, поки вже бізнес забирають, людей вбивають, вже не стріляють, вже вбивають. Що ми чекаємо, я не розумію. Тому треба, ну, що ми чекаємо, то риторично. Я, можливо, в нас є певні зараз рухи, певні дії, які ми робимо. Ми зараз йдемо тим шляхом, який ми з вами разом всі затвердили. Запланували на сьогодні, на 6 годину. Значить, робимо так. Далі будемо виходити з ситуації. Ситуація повернеться, що треба якісь кардинальні рішення приймати. Будемо приймати. Буде все спокійно, на що ми сподіваємося, буде спокійно. Але в першу чергу, друзі, я хочу всім нагадати, що наш протест, не дивлячись ні на що, є мирним. Ми є мирні люди, які в разі чого можуть себе захистити. Так чи ні? Ми будемо захищати наших жінок. Наших матерів, наших сестер, наших маленьких братів, всі наші родини. Це наша земля, це наш Київ. І якийсь там проросійський прихвостень, який щось собі надумав. Тут правити не буде, час закінчився. Банду! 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 Невже самому йому не стидно? Ну невже ж ти не хочеш, як чоловік, правити на своїй землі, мати свою думку, мати якісь речі? Ні, потрібно їздити в Кремль, пригати там між цими карліками і щось спілкуватися. Це що йому? Ганьба! А з приводу оцих всіх, я вам ще раз скажу, нагадую, всі наші кроки, всі наші рухи загальні, бо нас багато, друзі, ми не можемо сіяти ніяку паніку. Ми оголошуємо і робимо зі сцени. Ви ж бачите, в нас є
координація, вас же ж чутно прекрасно, нас чутно. Ми ж всі зараз спільну справу тут робимо, працюємо. Тому що в нас справа добра, в нас справа вільна, в нас справа тільки... Отже, ми починаємо знов трансляцію зі студії, заочно розказуємо, що відбувається на вулиці Грушевського. Бачите, одразу дві картинки, одна невеличка, інша на повний екран. Беркут просувається черепахою по вулиці Грушевського, мітингувальники потроху відступають. Йде вже більш масована зачистка вулиці Грушевського, ніж та, яка була сьогодні о 8-й. Годині ранку, яку ми бачили зранку, ви теж бачили на Еспресо ТВ. Підходять, відбивають територію метр за метром Беркут та внутрішні війська. На Майдані в цей час закликають киян виходити в центр міста, а на Грушевського люди відступають перед Беркутом. Давайте стежити за розвитком ситуації. В будь-якому разі я лише скажу до слова, що медпункти Майдану просять допомоги, їм не вистачає медичних засобів. Ну, іде Беркут вперед. Іде Беркут вперед, вже біжить. Мітингувальники відступають. Вже друга фаза зачистки розпочалася і триває. Мітингувальники. Там теж Маріїнським парком ідуть, чи то люди, чи то Беркут, зрозумів. Завертає Беркут, ми бачимо це, завертають на вулицю Хрещатик біля готелю Дніпро. Люди біжать на Євромайдан, аби сховатися за барикадами. Беркуту дуже багато, кілька сотень. Вони екіпіровані, вони мають дубки та шоломи. Люди беззахисні перед ними, люди відступають на Євромайдан. Бачимо жінки, чоловіки, всі біжать. Але Беркут зупинився, принаймні частина Беркута зупинилася на початку вулиці Грушевського і не пішла до Євромайдану. Бачите, ми продовжуємо вести трансляцію з, не буду казати звідки, ну, але ви маєте картинку і можете першими побачити наживо те, що відбувається зараз на Грушевську, Європейській площі, ну тепер уже і на вулиці Хрещатик. Беркут зупинився і буде повертатися назад, я так розумію. Отже, маємо повторення того, що було зранку. Більшими силами, щоправда, ніж зранку, Беркут відтіснив людей з вулиці Грушевського, що, власне, і не дивно. Але зранку люди змогли відтіснити Беркут назад. Побачимо, як буде зараз ситуація розвиватися. Святкує перемогу, очевидно, Беркут. Ну, дійсно, беззбройних людей відігнати, жінок, чоловіків – це, очевидно, велика перемога. Для цього варто багато тренуватися і займатися для того, щоб гнати беззахисних людей по вулиці. Ну, Микола зараз сказав, що він фінансово заохотить Беркут, так що я сподіваюся, що така доблесть у боротьбі з беззахисним народом, мир, який протестував мирно, буде оцінена українським урядом. Ну, а за словами того ж Азарова,
ми знову в ефірі. Зараз маємо можливість зв'язатися з нашим кореспондентом, який перебуває на вулиці Грушевського, Андрій Коваленко. За його інформацією, там вже Беркут просунувся далі. Отже, Андрію, ще раз вітаю тебе. Вітаю. Де ти зараз знаходишся територіально, що там біля тебе відбувається? Чи правда, що в штаб вже вривається Беркут на будинок профспілок? Зараз Беркут відтиснив мітингувальників та журналістів до Європейської площі. Ось, і так як я можу бачити, то Беркут дійсно намагається вірватися до штабу. Звідси, звісно, не дуже добре видно, але все, що я можу побачити, що бійці намагаються увійти до штабу на Грушевського. Угу. Ось, розрізано мітингувальників було досить, якщо це можна назвати, досить мирно. Людей старалися не чіпати, головною метою було просто налякати, щоб люди відійшли. Але зараз ми можемо бачити, що мітингувальники повертаються, кидають каміння в бійців Беркуту, але вони поки що не відповідають. Ще була інформація, що ніби стріляли. Ти чув постріли? Мені здалося, що це все ж таки були гранати. Не можу підтвердити, що саме постріли були, але в людей летіли гранати, і цей шум... Він більше нагадував саме вибухи від гранат, ніж постріли. Скільки людей зараз на Майдані знаходиться? Хоча б... І чи вони підтягуються зараз на Майдан? Зараз люди підтягуються у великій кількості до Європейської площі, кидають каміння, яке лежить у них під ногами, намагаються все, що бачать, все кидати в Беркут. Ось я бачу, зараз полетів коктейль Молотова. Ось бійці поки що не відповідають. Андрій, ти чув, де лідери опозиції? Вони планують бути на Майдані сьогодні? От Кличко, Яценюк, Тягнебок. Сьогодні я бачив лише Олега Тягнебока. Ось, лідерів опозиції зараз нічого, на жаль, не можу сказати. Люди лише чув від мітингувальників, що вони закликають лідерів опозиції саме втрутитися в цю ситуацію, тому що без їх допомоги їм буде дуже важко. Ми бачимо, зараз що надають допомогу людям, так? Хтось все ж таки постраждав, очевидно, під час цієї сутички. Постраждалих я не бачив, Беркут намагався нікого не чіпати. Ми бачимо, людина лежить зараз, просто ти не маєш можливості бачити. Ми бачимо, лежить людина на підлозі. Андрій, дякую тобі. Якщо буде щось змінюватися, чи атаки на штаб опозиції, чи яка ситуація зміниться, одразу повідомляй, ми будемо включати тебе в прямому ефірі, і ти нам розповідатимеш, що відбувається. І бережи себе, будь ласка. Так, дякую, на все добре. Це був Андрій Коваленко, кореспондент «Еспресо Твій», він телефоном щойно з місця подій розповів, що відбулося. Ми бачимо, надають допомогу людям. Це, я так розумію, Європейська площа, початок вулиці Грушевського, який переходить з Європейської площі. Бачу, людина лежить, так? Так, одну людину вже, одна людина зараз буде, друга людина, ми бачимо, поранену. Поранену в голову, наскільки я розумію? Ну, я не бачу, чи поранену в голову, але те, що вона закривавлена. Це маска чи це вже? Ні, це, наскільки я розумію, голова вже перемотана, тому... Ми бачили щойно от на невеличкому екрані, який був в куті екрану, що теж чоловік тримався за голову. Ну, люди підтягнулися назад до Європейської площі. Звісно, що вступати в якусь сутичку з Беркутом наразі людей немає можливості, адже в них немає гумових кільків, зброї та гранат. Ну, але так от розсипано людей по всій Європейській площі, вони знову йдуть в бік Грушевського. І знову люди з Майдану, як вже сказав наш... Кореспондент з місця подій, він знову люди підтягуються, і не лише з Майдану, зізвонюються між собою і підтягуються до місця події, хоча велика територія вже є зачищеною. І зараз є інформація от теж від наших кореспондентів, що з Михайлівської площі теж спускається Беркут в бік Майдану. Отже, інформація, очевидно, яку вчора надавали Еспресо ТВ, про те, що 8 тисяч правоохоронців мають взяти участь у глобальній зачистці Майдану, вона підтверджується. Правоохоронців стає дедалі більше, бронетехніка є біля уряду. Ну, а Микола Азаров обіцяє гроші Беркуту і каже, що вбиті винні самі в тому, що їх вбили. Янукович мовчить, лідери опозиції поки що зробили лише заяву про те, що вбивши людей, влада перейшла межу. Але ми зараз бачимо, що... відсовуються все-таки. Ну, я розумію, що це такий план, напевно, йти вперед, потім йти назад. Звісно, що якщо Беркут зараз побіжить на людей, вони знову побіжать назад. Тобто це
якісь... Це була граната щойно чи... Я не знаю, це такий план, я так розумію, ходити туди, ходити назад. І в цих от перебіжках стріляти в людей, щоб вони падали. Ну, очевидно. Бачите, зриваються гранати біля людей. Кадри, звісно ж, невтішні. І в День Соборності у нас не тільки Водохреще стало кривавим, у нас День Соборності став втричі кривавішим, або в чотири рази кривавішим, через те, що сьогодні загинули люди. О 6-й вечора опозиція мобілізує людей, збирає їх. Ну, я так розумію, що має змінитися інформація, тому що до 6-ї вечора може статися все, що завгодно. Ми не маємо інформації більше на цю хвилину, тримаємо руку на пульсі, спілкуємося. Знаєш, це заява президента, яку от ми зачитували зранку, вона зараз настільки сюрреалістично просто звучить. Я згадую ті рядки, які я читала зранку про об'єднання нації, про те, як нам всім потрібно бути єдиними і всім... об'єднуватися. Я думаю, що люди сьогодні дуже об'єдналися. Сюрреалізм повний. Люди сьогодні єдині, я так сподіваюся, по всій Україні. Побачимо, як розвиватиметься ситуація. Закликали людей їхати в Київ з усієї України. Ну, бачимо, стріляють відверто в людей. І, звісно, ну, і видно, що не по ногам. Нагадаю, сьогодні у нас був в гостях голова наглядової ради Української асоціації власників зброї. І він дуже закликав правоохоронців не використовувати вогнепальну зброю, хоча Пшонка вже підтвердив, що дві смерті від вогнепальних поранень. Тому що... У них немає офіційного дозволу ще використовувати вогнепальну зброю. Тобто, чисто, ну, можливо, це був виданий якийсь внутрішній наказ, ми про це не можемо сказати. Ну, але от голова наглядової ради Всеукраїнської асоціації власників зброї сказав, що на руках в українського населення більше 2 мільйонів створів зброї різного характеру. І він закликав міністра внутрішніх справ утриматися від використання вогнепальної зброї, аби це не призвело до ще більшого конфлікту, більш кривавішого і більш страшного. Ми сподіваємося, що ситуація вирішиться. Щоправда, поки що рухів ані з боку опозиції, ані з боку влади немає. Ну, принаймні, до кроків один на одному. Ну, а Броніслав Комаровський заявив, що вже більше немає про що говорити з Януковичем. Поки що не маємо заяв ані Євросоюзу. Ну, а Сполучені Штати позбавили віз кількох громадян України, не називаючи кого саме, але тих людей, які причетні до смертей та розгону людей в центрі міста. Ми поки що перериваємо інформацію, наше включення зі студії. Ми на місці, стежимо за ситуацією. Якщо з'являтиметься нова інформація, так, ми з Анастасією. Будемо зв'язуватися з нашими кореспондентами, які знаходяться зараз на місці подій, і передавати вам всю найважливішу інформацію. Щоб бути з Еспресо ТВ, ми показуємо те, що не покажуть інші. Будьте з нами, ми працюємо для вас.
все одно. Ми знову в студії коментуємо те, що відбувається зараз на вулиці Грушевську на Європейській площі. Беркут підійшов ближче вже до Європейської площі і теж вишукувався в колону, захищається щитами. Ну, так, правда, щойно з'явилася новина ось в 50 хвилин, одну хвилину тому, про те, що з Євромайдану на Європейську площу просувається велика група мітингувальників, які відтісняють Беркут, які відстрілюються гумовими кулями, а в правоохоронців в цей час летить каміння і коктейлі Молотова. Як ми вже зранку казали, це новий, за словами беркутівців, рецепт, який може призвести до хімічних пошкоджень. Наразі мітингувальників стало значно більше, ніж під час другого штурму барикад. І ми можемо бачити, що людей дійсно зараз дуже багато стало. Люди вже стоять біля парламентської бібліотеки. Знову вишиковуються. Ми бачили, що щойно розформувалася черепашка, якою стояли, зараз знову вона будується. Очевидно, щоб не дати людям пройти. Летять каміння у працівників внутрішніх військ і в Беркут. Ну, після ранкових подій, після 4 смертей на Майдані, навряд чи можна очікувати на якийсь інший результат. Ми стежимо за подіями. Ну, бачите, горить вогонь. Все стріляють. А ні, вибачте, це не стріляється, б'ють в барабани. Це вже не в барабани, що є під руками. Б'ють в залізні діжки мітингувальники. Отже, мітингувальники теж закриваються щитами. Щоправда, цих загонів значно менше, ніж у Беркуту. Ну, але протистояння продовжується тепер. Осердя цього протистояння вже не біля стадіону «Динамо», а біля парламентської бібліотеки, там, де поворот з вулиці Грушевського. Ми бачимо, що люди падають, каски летять прямо з голів. Летять гранати в людей.
ну, відбувається дійсно збройний конфлікт, як би хто не хотів називати інакше, в центрі міста. І президент Віктор Янукович мовчить. З лідерів опозиції помітили тільки Олега Тижнебоха в центрі міста. Ну, але лідери опозиції заявили вже раніше, що влада перейшла межу після того, як були вбиті активісти вистрілами з вогнепальної зброї. Ну, тепер бачимо, кинули гранату просто в натовп людей і знову беркут пішов у нас. Ми бачимо знову ці кадри, що велика частина беркутівців біжить на людей. Третя хвиля так пішла, третя хвиля зачистки пішла. Б'ють. О, Боже. Ну, починається... Їх сотня на одну людину. Звично беркут перемагає одну людину з 20-х. Це, в принципі, картина для нас звична. На жаль, вона трагічна. Не дають навіть шапку одягти чоловіку, схопили його. Вони просто захватили, ти щойно сам бачив, декілька людей просто захватили, палками добивають. Ну, очевидно, все це розраховано на те, щоб люди підходили, потім беркут йшов в контрнаступ, захоплює людей і знову. Ну, тепер його роздягають. Знімають одяг. Це теж звична практика, в принципі. Ще лише водомети залишилося вімкнути. Люди біжать, ми можемо побачити, бачиш, в кадрі... ще знизу. Ну, бачимо, повели захопленого мітингувальника. Журналісти продовжують працювати, фотокореспонденти бачимо навіть серед беркуту, щось кричать вслід цій людині. І знову ж треба ж вдарити ще раз, ну як же ж. Зараз потрапляння в руки міліції або правоохоронців. Це... Вони просто захватили декілька людей, фактично та... Стратегія, про яку говорили ще декілька ночей назад, про те, що вони будуть виловлювати по двоє-троє і саджати на багато років, вони, скоріш за все, це збираються реалізовувати вже від сьогодні, тому що ми побачили під час першого штурму, як казав нам наш журналіст. Камера трясеться. Як казав нам наш журналіст, 10 людей фактично вони захопили, хоча може бути... Його підрахунки можуть бути неправильними, тому що він сам намагався втекти в якийсь момент. Ну, варто, очевидно, людям все ж таки зібратися в одну купу і не зосереджуватись по Європейській площі, тому що коли люди поодинці, їх значно легше затримувати і відтягнути. Ну, варто, очевидно, людям все ж таки зібратися в одну купу і не зосереджуватись по Європейській площі, тому що коли люди поодинці, їх значно легше затримувати і відтягувати. Вони дають, ну, гума горить, і тому такий чорний дим. Принаймні, цей чорний дим не дає можливості камері згори знімати те, що відбувається на вулиці Грушевського. Отже, локальні сутички, ну це вже навіть не локальна сутичка, це якась така масова сутичка, триває на вулиці Грушевського. То відбувається атака, то вона затихає. Беркут підпускає людей, потім наздоганяє, хапає кількох, тягне назад, потім знову відступає, знову наступає, тягне людей, ну і так далі. Далі за сценарієм. Люди, бачимо, розсипані по Європейській площі. Звісно ж, в такій ситуації людям краще зібратися докупи. Очевидно, мітингувальники СМІ підпалили ці колеса для того, щоб зробити димову завісу для беркуту. Вони просто вночі ударили. Працюють бригади швидкої допомоги в центрі міста. Людям надають допомогу.
Вже бачимо, Беркут зайняв фактично усю вулицю Грушевського, вишкувався в одну велику колону. І люди на вулиці Європейській та на Майдані Незалежності. Ми там повідомляли раніше, Беркут ще спускається із Михайлівської площі. Вже очевидно інформація. Але ми бачимо, що люди все-таки йдуть в НАТО. Андрій Ковалева, «Еспресо ТВ». За останню інформацію, я бачив, як до швидкої допомоги підмешили двох людей. Обличчя закривавлені, обидва без свідомості. На одному з них посвідчення журналіст. Видно, що бійці спецназу намагалися кидати гранати навіть журналістів, які стояли осторонь та знімали ці події. Прошу тебе, слідкуйте за прямою трансляцією з Європейської площі та вулиці Грушевського. Все добре. Дивилися, типу, тобі перший там чи щось таке? Що в нас ще таке цікаве? Нагадаю, що це був наш кореспондент Андрій Коваленко, який мужньо веде репортажі з вулиці Грушевського з самого ранку. Бачимо, що сьогодні посвідчення журналістів не захищає від дій Беркуту та внутрішніх військ. Бачимо, працюють телекамери на місці подій. Ну, принаймні, приховати цих подій вже точно ніхто не зможе. Те, що відбувається, сьогодні побачить увесь світ, і дуже хотілося, щоб побачив якомога раніше. Знову відступає Беркут, тобто це така сьогодні гра «наступай-відступай». Прикро, що під час цієї гри, яку Беркут затіяв, страждають люди. Після кожного відступу і наступу вони захоплюють від 5 до 10 мітингувальників, б'ють їх та відтягують до автобусів. В той самий час вони стріляють людей, які біжать, які зазнають серйозних травм. Ну, фактично, та стратегія, про яку ми говорили раніше, що вони по двоє-троє будуть захоплювати, зараз з кожним таким наступом вони захоплюють плюс-мінус по 10 людей і здійснюється та сама технологія. Я не знаю, не можу сказати, чи хтось координує зараз дії активістів, тому що, в принципі, за такої ситуації варто було б мати координатора, який би міг людей скоординувати, компактно їх зібрати і не так, щоб вони ходили по одному по величезній території, стаючи легкою здобиччю правоохоронців та Беркуту. Зараз дуже важко провести міжу між громадянською та журналістською позицією кожній людині і в коментарях отриматися від оціночних суджень. Ну, спробуємо від них утриматися, будемо говорити те, що відбувається. Але, на жаль, напевне, навряд чи можна чекати на якісь коментарі з боку влади найближчим часом. Ми бачимо, в принципі, що відбувається. Вже втретє відбувалося абсолютно те ж саме, коли люди знаходяться на небезпечній відстані від Берку, від силовиків. Фактично кожен раз вони розслабляються. І в цей момент, коли здавалося, це вже був останній штурм, це було вже останній наступ, люди все одно, силовики все одно продовжують наступати. Так сталося вже втретє. Ми бачимо, наша камера зараз в тилу у Беркута. Ми знімаємо те, що Беркут кучно дуже стоїть. Стіну таку зробив своїх бійців і утримує вже вулицю Грушевського в районі стадіону «Динамо» і інститутів Академії наук. Там є інститут мовознавства, література. Це вулиця Грушевського, 2. Я розумію. Щоб Беркут чітко зайняв ці позиції, відтіснив мітингувальників. Мітингувальники зараз на Європейській площі в районі парламентської бібліотеки. Але люди продовжують підходити і, як я бачу, немає єдиного лідера цього народного спротиву. Люди відступають, потім нападають, потрапляють в руки Беркуту, падають від куль, від вибухів гранат і продовжують наступати знову, відходячи, знову ж таки, від пострілів та гранат. От така от ситуація відбувається сьогодні фактично вже другу годину. Ну, почалося вона ще о 8 годині ранку, коли Беркут пішов перший раз в атаку. Тоді було зовсім мало людей. І оцей наступ-відступ вже ми бачимо, по-моєму, в четвертий, якщо не помиляюся. На Майдані теж продовжують збиратися люди. Як ми тільки мати можливість, ми вам
покажемо картинку з Майдану, просто зараз там немає таких подій, як тут. Вже наступають, кидають камінням і відступають. На Майдані теж чимало людей, але більшість з них, я так розумію, підтягуються зараз на вулицю Грушевського. Жодних коментарів вищого керівництва, якихось закликів ми не чули. Ну, Василь, слухай, ми почули вже коментарі Зарова, пана Азарова щодо того, що люди, які загиблі зараз, і також Пшонка підтвердив, що двоє загиблих, вони дійсно загибли від вогнепальної зброї. Бачу, ми вже не бачимо нічого через... Так, вони загинули. Вони загинули самі з винні. Власної вини. Самі винні, що загинули. Тобто в центрі міста вбивають людей, в кабміні відбувається які засідання уряду. Які самі винні в цьому? Так, в кабміні відбувається засідання уряду. Наші експерти сьогодні, я так думаю, і журналісти поважні, які працюватимуть в студії після нас, очевидно, дадуть оцінки тому, що відбувається. Ми також, можливо, зрозуміємо і позицію лідерів опозиції. Тобто, чи є перемовини зараз, чи ну, ми не маємо ніякої інформації. Будемо її чекати. Вони готові вбивати те, що вони зробили зранку, щоб перелякати людей перед своєю атакою. І зараз вони тиснуть. Але ця банда, яка називає себе українською владою, не розуміє, що народ готовий себе захистити. Ця банда не розуміє, що в Україні сотні тисяч патріотів, яким краще загинути, чим стати на коліна, чим бути рабами. Тому, друзі, ніякої паніки! Я прошу керівників сотін повністю взяти під контроль всі барикади. На Грушевського вони постійно контратакують. Нам необхідно утримати периметр Майдану Незалежності по нашим барикадам для того, щоб підтягнулися люди. Ми утримаємо наш Майдан! Так! Ми готові захистити Україну! Ми готові захистити людей! Тому я дуже прошу спокій і впевненість. Господь з нами – це головне. І зараз я звертаюсь до хлопців, які постійно контратакують. Ми втрачаємо сили спокійно взяти під контроль крайні барикади і по барикадам давати жорсткий опір. Ворог не пройде. Україна буде не диктатурою, а незалежною європейською країною. Мільйони українців готові захистити Конституцію, захистити життя своїх братів. Я прошу і звертаюсь до всіх, хто тут присутній на Майдані. Будь ласка, дітей, малолітніх, молодих людей, відправляйте додому. Зараз не треба нам їх допомога. Тільки ті, хто впевнений собі, ті, хто впевнений в Україні, залишаються тут і захищає Україну. Наступне, друзі,
сьогодні ми, незважаючи ні на що, збираємо людей о 18-й годині і будемо приймати рішення щодо оборони нашої країни. Друзі, я інформую вас, що весь світ почав підтримку, реальну вже підтримку України. Це санкції, які розпочали вже внедряти Сполучені Штати Америки. Це санкції, які зараз розглядає Європейський Союз. Їх мільярди будуть арештовані. А це їх серце, де голка від їхнього життя. Тому разом захистимо Україну! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Слава Україні! Справжня опозиція знаходиться тут з людьми. І я хотів би надати слово заступнику голови Верховної Ради України Руслану Кошулинському. Слава Україні! Ще раз повторюю. Хто влада в Україні? Народ! Ви влада! Вони що думають? Що трошки тут поганяли все? Влада є тут, на Майдані. Ніде більше влади немає. Майдан – це є Україна. Всіх сьогодні на Майдан. Хто має можливість? Хто до кого може додзвонитися? Хто до кого може зателефонувати? Всі на Майдан. Захистити Україну. Сьогодні Україна захищається тут. Ми знаємо, що вночі відключать світло. Ми знаємо, що повністю будуть перекриті під'їзди. Але це не має нас зупинити. Ось, ще раз, жінки, малолітні, повторюю, дуже обережно. Заберіть, будь ласка. Сьогодні є стійкість чоловіків. Влада українців має сьогодні доповісти всьому світові, що Україна є. І Україна не там. Україна ось тут. Тому спокій, врівноваженість, концентрація. Не розходимося і стоїмо тут. Друзі, разом сила! Разом сила! Разом сила! Сила! Охорона! Охорона, я прошу підійти і локалізувати там цю сутичку. Розберіться, будь ласка, що це за людина там, що з нею претензії. Будь ласка. Не всі, не всі. Друзі, залиште частину на своїх постах, там 3-4 чоловіка вистачить. Друзі, зараз народні депутати будуть концентровано, розійдуться по барикадах, будуть спільно організовувати захист і охорону на кожній барикаді. І зараз всі депутати Верховної Ради від опозиції концентрують свої зусилля на кожній на своєму блоці. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Друзі, щоб не було ніякої паніки, я дуже прошу, тут можуть бути провокатори, може бути комусь плохо. Це буває так. Тому я прошу, щоб не було криків, шумів, щоб не було незрозуміло людям, що відбувається. Потрібен лікар? Показали так. Є провокація? Показали так. Ми тоді будемо зразу розуміти, що відбувається, і швидко реагувати. Зрозуміло? Потрібен лікар? Оп! Потрібно локалізувати провокацію? Показали. Зразу реагуємо. Слава Україні! Так, періодично підходьте. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Нова Рада стала!
приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Разом! Ще раз! Приєднуйтесь до нас! І знаєте, шановне товариство, приємно бачити, що на кожному вашому обличчі є щира посмішка цьому снігові, цій зимовій погоді і тому, що ми єдині. Тому що сьогодні день нашої єдності, день злуки і день єднання нашої країни від краю до краю. Вже ми зараз відчуваємо себе єдиним живим організмом, єдиним народом. До того влада розділяла нас по Дніпру, влада нас ділила на одних і на інших, але тепер ми потужний народ, і цього влада боїться найбільше. Тому пам'ятаємо, єдність – це основа нашого майбутнього, єдність – це основа нашої перемоги. Ще раз, разом сила! Слава Україні! Київ! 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 Україна, вставай! Україна! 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 Друзі, нас зараз бачать по всьому світу. Є прямі ефіри. Давайте ще раз. Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь! Приєднуйтесь! Ви знаєте, гласність в наш час і такий швидкий потік інформації – це чудова річ, коли за одну секунду весь світ знає, що відбувається в будь-якій точці. Добре. Шановні друзі, зараз трошки прервемося. Я хочу дати слово народному депутату Сергію Соболєву. Слава Україні! Щойно поступила інформація з Дніпропетровської області. Там, де проживав той, кого вперше по наказу Януковича вбили. Зараз біля його хати збирається стихійний мітинг. Перелякані мінти пробують оточити і не давати це робити. За кожну смерть українця буде відповідати особисто Янукович. Цей гад, який віддав наказ стріляти в людей, буде відповідати за кожну краплю крові. Ми боїмося його? Я переконаний, сьогоднішнє віче повинно бути останнім вироком цьому режиму. Що ми повинні зробити? Кожен беркутівець, який бере на себе відповідальність за кров людей і який не покине ряди цієї банди, буде так само причетний до банди Януковича. Кожен, хто розуміє, що саме завдяки цим бандитським законам ми маємо перші трупи в Україні. Людей, яких вбивали на підставі законів Януковича і партії регіонів. Якщо кожен регіонал, який знає, що на його руках кров перших вбитих, не вийде з цієї злочинної фашистської організації. Він особисто буде нести відповідальність за те, що відбувається в країні. Захист у нас один. Це мільйони людей. Ви подивіться на обличчя переляканих тітушек, яких везуть з Полтавщини, яких везуть з інших регіонів. Вони йдуть як на вирок. Я подивився на їх обличчя. Вони дрожать від переляку. Отримали свої 300 гривень і треба відстояти. Вони не знають, куди їм тікати зараз з Києва. Саме тому сьогоднішнє віче – це є віче дійсно історичне. Я не пам'ятаю такого дня злуки. Хіба що ми повернемось назад в десятиліття, коли розстрілювали українців банди, які приходили зі Сходу. Я переконаний, сьогодні у нас історичний момент. Сьогодні буде чітко ясно, хто в цій країні є влада. А влада є ми з вами. Влада є народ. Слава Україні! Хотів би надати слово
коменданту Майдану, народному депутату від Батьківщини Степану Кубіву. Слава Україні! Я дякую кожному, хто сьогодні стоїть тут. Я дякую киянам. Я сьогодні хочу звернутися до українського народу. Сьогодні вся Україна стає загальнонаціональним майданом. В кожній області, в кожному місті ця злочинна влада повинна відчути, хто є справжній господар України. Це ми, українці. Сьогодні всі українці світу підтримують нас за те, що ми вийшли за себе, ми вийшли за своїх дітей, ми вийшли сьогодні за наших внуків. Ми не будемо повертатися там, де спочивають наші прадіди в Сибіру. Вони віддали своє життя. Ми сьогодні не думаємо за маєтки. Ми сьогодні думаємо за Україну. Україна є, була і буде. Правда? Ми сьогодні повинні бути єдині, як ніколи. Не йти на провокації. Сьогодні, в день Злуки, після водохрещення, ми очистимо Україну від тої нечисті. Вони сьогодні будуть тікати з України, як щурі. Ми сьогодні станемо мільйонним майданом у Києві, у Львові, у Харкові, Дніпропетровську і в кожному обласному центрі. Ці покидьки, які сьогодні знищили наших дітей, які не бачили ніякого життя звичайного людини. Ці покидьки сьогодні полили українську кров'ю землю. Ми цього їм не простимо. Краще вмерти за Україну, ніж бути покидьком на тих пагорбах. Вони є прокляті і залиті кров'ю в 30-ті роки, 40-ві, 60-ті. І ми маємо сьогодні 2014 рік. Це рік, який очистить Україну від незналі, від бандитів, від зеків, які сьогодні знищують наших дітей. Ми переможемо по одній причині. Наші цінності – Бог і Україна. А заради України і віри, яку теж хотіли знищити, ми сьогодні єдині, як ніколи. Слава Україні! Слава кожному із вас і нас, народні депутати, всі серед вас. Ми йдемо на кожну барикаду. Наша самооборона з Андрієм Парубієм очолює і координує роботу. Ми сьогодні дамо раду тим бандитам, які хочуть знищити все в Україні. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, ми нагадуємо, що до нас зараз підтягується все більше і більше кількість людей, ще більша кількість киян. І нам треба постійно нагадувати: Київ! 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 Друзі, ми зараз маємо пані Тетяну, яка тут була разом з нами, стояла, коли починалися наші події. Вона має нам дещо сказати, вона має свою думку, і ми задоволені, готові її вислухати. Будь ласка, підтримуємо. Мене звуть Тетяна Хоруша. Я українка з греків. Я хочу звернутися насамперед до жінок. Дорогі мої, мами, ми сьогодні втратили трьох синів. Ви розумієте, що таке виносити, виростити і втратити 20-річну дитину. Я звертаюся до вас. Кожна мати має право благословити сина на біг. Кожна мати може молитися за свого сина. Але кожна мати має право на материнське прокляття. І мені хотілося,
що ви, влада, не дочекалися, що жінки України проклянуть її, проклянуть у віках за наших дітей, за тих, хто гинуть на барикадах, за тим, кого лишають права голосу, за тих, кого драконовськими законами намагаються загнати в тюрму народів. Бо ми всі українці. Хлопець, який сьогодні помер, був вірменином. Я прошу вас, кожну, поговоріть з своєю дитиною, визначте той шлях, який вона може пройти в цій боротьбі за Майдан, за Україну, за все. Іде в бій, благословляємо. Іде на барикади, молимося за нього. Вбивць проклинаємо! Слава Україні! Дякуємо! Дякуємо матерям, дякуємо жінкам, котрі з нами, дякуємо кожній з вас, тому що і на стелі, як алегорична постать України, також жінка. Жінка – то основа нашого життя, і ми завжди про це пам'ятаємо і дякуємо. А я хочу запросити до мікрофона Володимира Вітровича. Слава Україні! Гучніше. Слава Україні! І останній раз найгучніше. Слава Україні! Шановні друзі, вітаю вас усіх з великим святом. Святом Соборності, яке вже багато років, багато десятиліть відзначається на українській землі. 22 січня 1919 року, за кількасот метрів звідси, українці, які теж перебували в облозі ворогів, об'єдналися. Вони сказали, що незважаючи на століття роз'єднаності, ми – єдиний народ, і наша єдність – запорука нашої перемоги. Тоді вони програли, тоді Україну розшматували вороги, але їхня перемога, перемога українців була попереду. В 1991 році на цих теренах таки постала українська незалежна держава. Сьогодні ми тут, на цьому Майдані, святкуємо День Соборності. І це не випадково, адже тут люди, які представляють усю Україну, схід і захід, південь і північ. Тому що разом ми Україна! Україна! Знаєте, а нещодавно, 2 роки тому, вийшов указ президента, того самого, який ще досі ніби є президентом, Віктора Януковича. Він перейменував День Соборності на День Соборності та Свободи. Таким чином, він захотів ліквідувати День Свободи, який ми відзначали 21 листопада. День, пов'язаний із річницею Помаранчевої революції. А це означає... Сьогодні